Богдан Нагайло, дипломат, колишній працівник ООН, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, добрий вечір. Добрий вечір вам. От як насправді коментувати те, що сталося? Ініціатива сенатора, з одного боку, доволі раціональна, має бути, даються гроші, велика сума, має хтось наглядати, дивитися, куди це, як іде, ну, здається, зрозуміло. Але от у такому процесі, коли війна, коли все це потрібно, і коли вже відомо про те, що виділені гроші добігають кінця, і коли є якась механізм такий, альтернативний, як можна це швидше зробити, а вже потім цю нагляду, сторону, яка вестиме нагляд, організувати, є, то отак от упирається сенатор. Чому так? Чому так? Бо, на жаль, у нас є історія корупції в державі. І чому нам не дуже поспішали давати джавеліни і інші зброю раніше? Бо вважали, що розкрадають це, продають і так далі. І знаєте, війна йде. Ми всі патріоти, ми всі хочемо перемогу. Але нас не контролюють, що відбувається на кордонах із поміччю, із зброєю і все інше. Отож, якщо це є задержка тільки тижня, окей. Я думаю, що це абсолютно раціонально і треба це зробити. Бо, знаєте, попри наші всі добрі інтенції, ми є такий народ, який ми є. І ми є склонні до, скажімо, використовування теж моментів. І я розумію цю позицію, хоча, очевидно, хотілося, щоб якнайшвидше ця зброя доходила до нас. Ну, власне, тут же ми не маємо сумніватися, що попри виникла така ситуація, що затримається надалі просування цього питання. Умовно, були ж заклики від партії, так, що швидко, давайте тепер закінчимо, окей, з переголосуванням. Тобто, ну, загалом ми маємо очікувати, що найближчим часом питання все-таки вирішиться. Я думаю, що вирішиться. Тиск величезний, підтримка є з обох партій. Я думаю, що це навіть з косметичної точки зору, це навіть є позитивно для нас. Бо це покаже, що американці можуть спокійно спати, ці, що податки платять, і що ці гроші не будуть розтринкнені. Зрозумів вас, спасибі. І тепер до іншої теми. Президент Зеленський нині перед італійцями виступив, низку цікавих заяв зробив. Одна з них пропонує обговорити. Президент Франції Еммануель Макрон пропонував поступитися суверенітетом України для збереження обличчя Путіна. Про це під час інтерв'ю італійському телеканалу розповів президент України Володимир Зеленський. Далі пряма мова. Ми не повинні шукати вихід для Росії. І пан Макрон не зря це робить. Я вважаю, що він у нього є прекрасний досвід, що поки Росія сама не захоче, поки вона не зрозуміє, що їй це потрібно, вона не буде нічого шукати, ніякого виходу. Може, Еммануель щось знає, але більше. Але я знаю, що він хотів знайти ті чи інші результати в посередності між нами. Він не знайшов. І не з нашого боку. Він не знайшов з боку Російської Федерації. А мені пропонувати деякі речі, пов'язані з уступками щодо нашого суверенітету, заради того, щоб зберегти обличчя президенту Путіну, ну, дивіться, мені здається, що це не дуже коректно з боку тих чи інших лідерів. Ми не готові зберігати щось комусь і втрачати за це наші території. Мені здається, що це зовсім несправедливо. Це втрачений час. Пане Богдане, от сутнісне питання і до вас. Навіщо Макронові берегти обличчя Путіну? Та слухайте, ми ж дорослі люди, і ми дорослі глядачі цієї програми і інших. Це ж не перший раз. Це відбувалося за Меркель, це відбувалося за Штайнмаєра, це відбувалося за попередника Макрона, правда? Всі тиснули на Україну, щоб вона йшла на поступки. Давайте там автономію Східній Україні, Донбасі, поміняйте конституцію, хай вони мають право вето, не вступайте до НАТО і все інше. Це ми все знаємо. Це не перший раз. Я думаю, що це дуже позитивно, що
маючи такий міжнародний імідж сильний тепер, як Зеленський має, що він може собі дозволити відверто говорити про ці речі. Знаєте, і він же натякав, він же говорив, що Еммануел, не треба дзвонити стільки, це нічого не дає. Але тепер, якщо така критична ситуація, де, напевно, за лаштунками був тиск на Україну, ну, зокрема, в перших днях найновішої цієї жорстокої війни, щоб Україна пішла на компроміси і заспокоїти цього, знаєте, Калігулу, ведмедя страшного на півночі. Добре, що він про це говорить відверто, тому що коли вже і Велика Сімка, і Євросоюз, і НАТО мають узгоднену позицію, що вони не толерують це зухвальство, агресію і шантажем ядерною зброєю Москви, він може це дозволити сказати, і Макрон повинен би якось підчинитися, як би сказати, в ім'я гармонізації позиції спільної. Подивіться, наприклад, позиція Британії, Вашингтона. І Макрон може вискочити тут і там. Але тепер вже, я не думаю, навіть Шольц не вірить, що можна дати якось Путіну можливість своє лице зберегти. Вони бачать, що це криваве лице, що це монстр, і що з ним нема про що говорити. А Макронові це було потрібно. Вибори були в Франції, він все-таки є наслідник, він є тепер головний в Європі, Воленс-Ноленс, нема Меркель, він має стаж, його обрали на 5 років, нема іншої сильної фігури в Європі. Отож, він претендує на ту роль. І добре, що хтось йому, зокрема Зеленський, йому нагадав, що чоловіче, не вискакуй задалеко. І тримай фасон тепер вже спільний. Не тільки з Україною, але з рештою колег наших в Європі і північноатлантичних структурах. Ну, водночас той же таки Макрон ініціює, схвалений, до речі, тим же таки Шольцем, цей новий надєвропейський союз, який був розкритикований, пропонує створити, власне, цей новий надєвропейський політичний такий союз, щоб там була і Україна, яка не в ЄС, і Британія, яка вже не в ЄС, і, мовляв, що це такий етап, що, мовляв, не обов'язково тим країнам, які в єдності, не обов'язково вступати в союз європейський як єдність. Оця ініціатива, як відведення уваги чи якесь окозамилювання? Ні, ну не поспішаємо з висновками. Розумієте, поки що це риторика, поки що це намагання показати, що вони якось креативно підходять до справи. Але реально, ми маємо яку ситуацію. Нас блокують, не хочуть брати в НАТО, не хочуть брати в Євросоюз, хоча, можливо, ми отримаємо статус кандидата на ближчих тижнях. Але тут головне питання є ширше, є глибше. А що з ОБСЄ? Це була після 75-го року структура, яка мала сприяти співдружністю, миру, діалогу в Європі. Ми бачимо, що це є фарс, що це не працює. З Росією і з її сателітами це абсолютно вже відстала річ. Ми просто, знаєте, зайві гроші. А що тоді створити на місці цього для Європи? Отож, знаєте, сама ідея непогана. Я думаю, що Україна повинна стриміти стати членом Євросоюзу чим швидше, так як вона це робить. Але я думаю, що треба думати, як англійці кажуть, поза скринію, вийти з скрині і мислити креативно. Нам треба нову систему, нову архітектуру безпечності по-українськи, безпеки. Так, і дивіться, нам треба політично, як об'єднати Британію і Польщу і Прибалтику, коли до сих пір тільки Німеччина і Франція домінувала після Брекситу. Ідея непогана. Якщо креативно підходити, і якщо будуть свій вклад мати позитивний Польща, Чехія, Литва і Україна, чому ні?
Так що я не відкидаю це. Тут може бути потенціал. Може він то не бачить, що так воно закінчиться, але сама ідея, її можна використати на нашу користь. Можливо, тут лише час покаже, куди це, як ця ідея сформується, зрештою, поки що вона звучить на рівні ініціативу. Якихось конкретних процедур, документів ми ще не обговорюємо. Ну, тим часом до Німеччини згадано. Дивіться, сам Макрон каже, я висуваю цю думку про політичну нову асоціацію, блок європейський, тому що тут є блокування внутрі Євросоюзу. Не тільки по відношенню до України, але взагалі ця процедура щодо, знаєте, що треба мати консенсус, і що деякі, що країни мають право вето, майже так, як, знаєте, у п'ятці там у Раді безпеки. Сама ідея непогана. Очевидно, тут є жонглювання, може, словами, термінами і відволікання від головного. Я не думаю, що це просто замилювання очей і що це Україні відразу, знаєте, де-факто сказано, що вас не пустять. Я думаю, що процес щодо кандидатури України буде тривати. Але я думаю, що давайте шукаємо іншого. Нам потрібно Європу із Лондоном, із Варшавою, з Україною, з Молдовою і з Грузією. Нам потрібно це. Нема цього. А ОБСЄ, воно вже застаріло. І абсолютно безхребетне і безпринципове. Почув вас на цьому. Ще одна тема щодо згаданого таки Шольца. Тепер от канцлер Німеччини Олаф Шольц пояснюватиме Бундестагу свою нерішучість щодо постачання зброї Україні. Приводом стало запрошення голови комітету Марія Кнештрак Циммерман у квітні, пише Більд. Як повідомили журналісти, Циммерман виступала за постачання важкого зброєння України і звинувачувала Шольца в нерішучості з цього питання. До слова, раніше вона пропонувала країнам Східної Європи постачати Україні радянське, зокрема, озброєння замість постачання німецьких бронетранспортерів «Мардер». До речі, щодо Шольца, ну от пояснюватиме нерішучість. А припустимо, взяв би зараз і приїхав до України. Може, вже й пояснювати нічого б не довелося потім? Ой, так, бажане за дійсне. Слухайте, з кожним днем ситуація міняється, з кожним тижнем. Шольц, який був 6 місяців тому, вже не той Шольц, що тепер, змушений обставинами, подіями, громадськістю німецькою і політиками. Отже, це процес теж. Він, як політик, не дуже успішний до сих пір і не дуже популярний. Він мусить теж реагувати на цей тиск. І він мусить себе... І на тиск теж від своїх колег в структурах Європи, євроатлантичних партнерств і так далі. Отже, я думаю, що він леверує, він, очевидно, не хотів такими темпами йти, і він хотів більш традиційною лінією його партії щодо, знаєте, відкритого такого каналу з Москвою і діалогу, але це вже історія. Якщо вже говорять в Німеччині не тільки про постачання важкого озброєння, наступаючого офенсивного озброєння, але про ембарго в енергетичній сфері, розумієте, щось дуже кардинально помінялося навіть в менталітеті, політичній культурі тої самої Німеччини. А він мусить зберігати свою репутацію і репутацію лідерства своєї партії. Так що, чи хоче він, чи не хоче, він змушений ставати на більш таку, приймати більш радикальну позицію по відношенню до Москви. І це, що він сьогодні, вроді би, говорив, що він наголошував, що треба зупинити кровопролиття, що винувата в основному тут Москва, він прямим текстом майже це говорив. Це нічого, навіть 6 місяців тому, щоб німці так себе вели. Так що
кажу, процес, це кіно, яке перед нами ще не закінчилося, воно розвивається. Війна, дипломатичні процеси і все інше. І ми ще не знаємо, як це закінчиться, але воно рухається вперед і на нашу користь. Все-таки ми не забуті десь там. Ми не мали такої підтримки ніколи. Ми не мали навіть від Німеччини такого розуміння. І Макрона, якого ми можемо критикувати за те, що він хоче бути тут примадоною і мати якісь спеціальні, що він бере місце Меркель і хоче мати якраз цей монополь щодо контакту з Кремлем спеціальний. Навіть він зобов'язаний якось підпорядкуватися загальному цьому русі серед європейських, трансатлантичних, великої сімки країн. Знаєте. Спасибі, пане Богдане, спасибі, що долучили, спасибі, що коментували. Богдан Нагайло, дипломат, експіробітник ООН, з нами зараз був на прямому зв'язку. Ну і щоб уже точно завершити цей блок міжнародних заяв сьогоднішніх, з Павліном і поговорили.